А далі про тих, кому ковбаса не цікава, їм взагалі ніякі продукти не цікаві, бо вони людиноподібні роботи. І вони, Сергію, вже реально серед нас. Це якась чергова виставка? Ні, це міжнародний інвестиційний форум у Саудівській Аравії. І ось баришню звати Софія. Нічого собі. Слухай, а цей робот, вона реально сама виступає з трибуни? Чи все ж таки хтось там у першому ряду натискає на кнопки? Ну, наскільки я зрозуміла, в неї в голові є якась своя програма, і вона, згідно неї, формує різні свої думки, різні висловлювання і емоції. Давай послухаємо. Давай. Я дуже пишаюся цією унікальною відмінністю. Це історична подія – бути першим роботом у світі з громадянством. З громадянством, ти зрозумів? Тобто це перший робот, якому в світі, якому Саудівська Аравія надала громадянство. Ну, я думаю, це початок нової ери. Так, звичайний піар-хіт. Слухай, ну, а це не та Софія випадкова, яка нас з тобою погрожувала знищити, ну, і все інше людство, між іншим? Це вона. До речі, її на цьому форумі перепитали, і ти не повіриш, вона пожартувала навіть. Ти забагато читаєш Ілона Маска і дивишся дуже багато голівудських фільмів. Не хвилюйся, якщо ти гарно ставитимешся до мене, я буду гарно ставитися до тебе. Ось так. Ну, я тобі теж хочу показати одного робота. Він, звісно, не такий крутий, як Софія, але він рятуватиме людське життя, а не буде нам з тобою, Оксана, погрожувати. Ця коробочка? Яким чином? Ну, ти обережніше. Ця коробочка, насправді, робот-поліцейський, якого зараз тестують у Китаї. Більше схоже на якусь камеру спостереження. Ну, насправді, це і є камера, тільки пересувна. От робот рухатиметься по відбійнику і буде фіксувати всіх порушників. Нам би такий на наші відбійники, тільки боюсь, що дуже швидко згорить на роботі через кількість порушень. Але, Оксана, скільки аварій можна було б попередити? І навіть ось цю страшну ДТП у Харкові, коли мажорка Зайцева, воно просто пролетіло на червоне світло. Я все-таки думаю, що там, ну, не одна Зайцева винна, і водія Туарега цього тижня все-таки перевели в статус обвинуваченого і взяли під варту. Все-таки він порушив теж правила, виїхавши на жовтий. А ти знаєш, що у цій історії є, до речі, і третій винний? Це наші дорожні служби. Тому що розмітка на дорозі була неналежна. Ну, ти думаєш, це наскільки важливо? Оксана, на дорозі важлива кожна деталь. Добре, не потрібні якісь дорогі роботи. Є купа більш дешевих засобів, які допоможуть, ну, просто зменшити в рази кількість аварій на українських дорогах. Андрій Борис сам сів за кермо та поїхав до Польщі, адже наш західний сусід у кілька разів зменшив смертність на своїх дорогах. Як їм це вдалося? Ви будете здивовані. Спеціальний репортаж із Польщі. Коли говорять про автомобільний рух в Україні, нерідко нарікають на ментальність наших водіїв. Мовляв, на Заході люди культурніші. Та чи ми відрізняємося від тих же слов'ян-поляків? Факти тижня з'ясують, чому на дорогах наших сусідів безпечніше. А я не зможу не вискочити. За підрахунками експертів, пристібнуті ремені безпеки вдвічі зменшують ризик смерті у разі ДТП. В Україні користуються пасками лише кожен сьомий. Цікаво, як із цим у Польщі. Тут обов'язково пристібається не лише водій, а й пасажири. Причому і спереду, і ззаду. Інформаційні кампанії та високі штрафи зробили свою справу. 70% польських водіїв та пасажирів не приїдуть, поки не застебнуться. На дорогах Польщі одразу кидається в очі. Усі автівки їдуть містом із увімкнутими фарами, навіть вдень. У вас фари вимкнені. Добре, добре, добре. Водій з Варшави Мар'ян Романенко розповідає, що ходові вогні поляків змусив увімкнути Євросоюз. Спершу багато нарікали, а зараз без фар у день уже їздити не можуть. Буває, їдеш, а сонце тобі світить прямо в обличчя, і ти просто не бачиш машини навпроти, якщо у неї не горять ходові вогні. Це дуже небезпечно. А від цього українці вже 2 роки як відвикли. На дорогах пусти поліцейських. Такий контроль у Польщі – звичне явище. О, поліція щось людей зупиняє. Сподіваюся, все нормально в нас. Доброго дня, прошу пана. Контроль на алкоголь. Довго дихаємо цю трубку. Не доторкаємося вустами. Слава Богу, все нормально закінчилось. Поїхали.
Найкраще попереджати аварії. Тому час від часу ми проводимо профілактичні акції, як от «Тверезий ранок». Перевірки за останній рік виявили алкоголь у менш як 0,5% водіїв. О боже ж ти мій, та пропускаю я тебе, пропускаю, от нетерплячка. Тут насправді люблять поганяти, як і в Україні. Польща – один із лідерів Європейського Союзу за кількістю ДТП. Та ситуація із кожним роком покращується. Кожного року на польських автошляхах гине в середньому 3 тисячі людей. Один із найдієвіших засобів боротьби із гонщиками на дорозі – спеціальні патрулі. Вони полюють на трасах у цивільних машинах, вимірюють швидкість позаду машини лазерним радаром. Дуже дисциплінують польських водіїв радари, камери спостереження. Вони тут практично всюди – і в містах, і в селах. І поза населеними пунктами. Ось, до речі, одна з них. Великий брат дивиться за вами. Ми знаходимося у центрі керування рухом неподалік Лодзі. Тут відбувається моніторинг однієї з найзавантаженіших трас Польщі – А2. Ця система керує кількома сотнями розумних камер та індикаторів. Ось бачите, автівка зупинилась і почала здавати назад. Камера відразу реагує. З'являється квадратик і оператор отримує сигнал тривоги. Одразу інформуємо про це поліцію. У центрі показують відео з камер спостереження. Це ДТП, які сталися 2-3 роки тому. Свіжих аварій практично немає. Після того, як про наш центр розповіли в пресі, кількість ДТП і порушень зменшилась приблизно на 70-80%. Водії розуміли, ага, мене записують і за мною спостерігають, і можуть бути наслідки, і треба бути обережним. У Польщі діє спеціальна система карних пунктів. У кожного водія є ліміт – 24 пункти. Якщо він усі використає, доведеться перездавати на водійські права. Я перепрошую, а чи можу, пане, задзвонити трохи пізніше? Та й штрафи тут чималенькі. Я дарма взяв слухавку за кермом. Якби помітив поліцейський, покарання неминуче. 200 злотих, але найбільш болюче те, що водій отримає одразу 5 карних пунктів. Це рівнозначно потраплянню у ДТП. Запобігають у Польщі аваріям не лише за допомогою жорсткої системи покарань, а й вдосконалюючи інфраструктуру на дорогах. У Європі всюди, де можливо, відмовляються від дерегульованих перехрестя світлофорів. Зводять ось такі клумби. Подібні кругові перехрестя мають ряд переваг. По-перше, значно збільшують пропускну здатність. По-друге, зменшують травматичність у разі ДТП за рахунок зниження швидкості. Таке перехрестя, напевно, би вберегло життя людей у Харкові. Що чекали біля пішохідного переходу і загинули під колесами «Лексуса», коли він летів на червоний сигнал світлофора. В Україні доволі часті смертельні аварії на автобусних зупинках. У Польщі це рідкість. По-перше, водії під загрозою штрафу не заїжджають на смугу для громадського транспорту. По-друге, зупинки знаходяться у спеціальних кишеньках, а по-третє, часто обладнані додатковим захистом. Ось ця, наприклад, збудована із міцного каркасу. Інколи смуга громадського транспорту, як ось тут, відділена не просто спеціальною смугою, а й бордюром, який впорядник дороги ставить на вимогу поліції. А ось цей елемент автошляху, як на мене, став би найкращим залізобетонним аргументом не порушувати правила руху. Дисциплінують водіїв і так звані острівці безпеки, яких багато у населених пунктах і поза ними. Їх встановлюють на пішохідних переходах та небезпечних ділянках. Автомобіль і обгін не зробить, і швидкості не перевищить. Окрім водіїв, у Польщі поліція жорстко карає і пішоходів, що порушують правила дорожнього руху. За перехід в недозволеному місці штраф 100 злотих. У темну пору трапляється чимало аварій через слабку видимість на дорозі. Ще донедавна у Польщі третина загиблих у ДТП – це були пішоходи, яких водій просто фізично не помічав. Так було у Польщі, поки не стало обов'язковим носити світловідбиваючі елементи на одязі за межами міста. За їх відсутність пішохід може заплатити немалий штраф – до 500 злотих. Інфраструктура стає досконалішою, покарання за порушення правил – жорсткішими, а населення стає більш обізнаним за рахунок широких інформаційних кампаній про безпеку руху. Не будь бараном на дорозі. Усе це дає результати. За 10 років кількість ДТП в країні зменшилась на третину. При тому, що автомобілів стає більше. В Україні аварій в рази більше. Горизвісно, ментальність наших водіїв
Схоже, таки неважко виправити. Це доводить досвід Польщі. Дисциплінувати автомобілістів, пішоходів і усіх учасників дорожнього руху можливо і навіть потрібно. Із Польщі. Андрій Борис. Факти тижня.